Мешканцям будинків по вулиці Олександра Невського увірвався терпець. Їм набридло вже майже щогодини чути вібрації від великогабаритних автомобілів. Фури по 15-20 метрові, п'ятиосні, ходять, яких ніколи в житті тут не було. А ради чого? Ради того, що, мабуть, комусь тяжело відремонтувати Пряшівську та об'їзну дорогу. Ми написали звернення до нас у міськвиконком про те, що по нашій вулиці стали їздити великовантажні машини, тобто фури. Це самою ціною, що руйнуються наші будинки. Люди хочуть, щоб звернули увагу на їхню проблему. Ми зверталися і в нашу поліцію Мукачівську. Поки відповіді ніякої нам не дали, ні в письмовій формі, ні в усній. Вони сказали, що вони не мають таку компетенцію, щоб встановити нам. Вони не дають, не дорожньо-транспортна інспекція, щоб вони нам поставили тут сторожа або нам сторожив вулицю. Ми раді безпеки, раді того, щоб наші дома не руйнувалися у безпеці, раді безпеки наших діточок, просимо. Вихід із ситуації простий. Кажуть, потрібно поставити відповідні знаки або ж обмежувачі, адже крім потрісканих від вібрацій стін будинків, тут ще і вузький тротуар, по якому кожного дня ходять школярі. Я живу на угловому домі. Я щоденно стою в домі, отак, перед вікном, ближе, фура йде морди прям своєї ближе 1,5-2 метри. Нету того ж. Прям я жду, коли вони врубяться. Стіна посередині дому, стіна між кімнати, от так пішла в тріщинах. Звернулися вони і до депутата міської ради, який пообіцяв пролобіювати інтереси людей, які проживають на даній вулиці. Звернулися до мене, щоб я зробив депутатський запрос, і після цього вирішив, щоб прийти до консенсусу, щоб ці тяжеловеси не їздили в цю сторону. Можна ли вирішити питання? На даний момент я утрудняю сказати, тому що я думаю, що здесь не тільки моя допомога нужна. Також люди зазначили, що неодноразово спілкувалися з водіями вантажівок, які зі слів людей сказали, що краще заплатити штраф пару сотень гривень, ніж ремонтувати авто на більше як 1000. Тим більше, що об'їзної, придатної для руху, нема. Йому легше заплатити, ніж 1000 заплатити за ремонт машини. Місцеві кажуть, чекатимуть реакції на їхнє питання.